Події цієї історії починаються наприкінці травня 2009 року, коли мене у 16-річному віці поклали до лікарні. Хоч минуло вже багато років, мені все одно доводиться раз на кілька років взимку зустрічатися з Машею і чекати разом із нею на решту. Під рештою я маю на увазі Катю та Віку. Вони не є моїми колишніми дружинами чи дівчатами, та й друзями назвати я їх не можу. Просто ми зобов'язані це робити раз на кілька років, коли Маша отримує певний сигнал. Іншими словами, це її історія, але на моє життя вона вплинула не менш сильно. Вона назавжди його змінила. Втім, те саме можна сказати і про Віку з Катею, які раніше були її подругами. Останні... Гаразд, щоб вам було простіше, нехай це буде зрозуміло розуму цифра. Останні 10 років, наскільки мені відомо, вони не спілкуються. Так само, як і я, вони змушені приїжджати до Маші, сідати в її машину і разом із нею їхати в одне місце до ледь помітного повороту на трасі, що веде на 9-кілометрову ділянку путівця. Всі ми, включно з Машею, що сидить за кермом, зобов'язані бути одягнені в той самий одяг, який був на нас тієї зимової ночі 2009 року. Якщо ми все робимо правильно, то врешті-решт нічого не відбувається. Дорога виводить нас на сусідню трасу, що огинає місто з протилежного боку. Після цього ми повертаємося в місто і, не кажучи одному ні слова, розходимося ще не кілька років, поки Маша не зателефонує нам усім знову. Однак буває так, що на узбіччі трапляються ті, хто голосує, і ми змушені їх підвозити, інакше через 9 кілометрів дорога не закінчується, і на нашому шляху знову з'являється той самий попутник. Знову і знову, скільки б ми не їхали вперед. Хоч на путівці немає жодного повороту, коли в машину сідають попутники, через кілька кілометрів вони завжди з'являються. Зазвичай попутники мовчазні. Здебільшого вони говорять лише тоді, коли треба повернути або зупинити машину. Якщо я продовжуватиму і далі розповідати все як є, без предісторії, то ви вважатимете мене абсолютно божевільним і нічого не зрозумієте. Тож я змушений повернутися трохи назад, у травень 2009-го, у період, коли все тільки починалося. Якось по-серйозному мені ніколи не щастило. Швидше навпаки, з самого дитинства невдачі мене просто переслідували. Якщо я забував якусь річ на вулиці, то, повертаючись на її пошуки, губив на додачу щось іще. Там, де звичайним людям перебігала дорогу чорна кішка, на моєму шляху їх траплялося 2. І так у всьому. Завдяки такому везінню, за тиждень до літніх канікул я і потрапив до лікарні. Нічого особливого. Одного вечора, повертаючись із прогулянки, наступив на металевий штир, що стирчав із бордюру, і пробив п'яту. Вдома як слід не обробив, лише залив усе перекисом і ліг спати, а коли прокинувся вранці, то виявив, що ступня перетворилася на ніжку немовляти. Так мене й поклали на стаціонар. За віком я досі належав до дитячого відділення, тому крім малечі на поверсі більше нікого не було. А потім, за неповний день, на поверх заїхав пацан мого віку, який у плані невдач переплюнув навіть мене. Його звали Жека, і він, заправляючи вдома диван, проштрикнув палець зубочисткою, що впала всередину. Влучив просто у стик між нігтами подушечкою. Як і я, він як слід не обробив рану. Палець загноївся, і замість літніх канікул «Привіт, любі стаціонари». Жека був з іншої частини міста, де я ніколи нормально не бував. Майже відразу ми здружилися і вже за кілька днів спокійно виходили з лікарні на вулицю, де нас привідували друзі. Як виявилося, у нас була купа спільних знайомих. І не тільки. Жеці, як і мені, друзі під час візитів регулярно передавали 5 трави, тож невдовзі ми почали ходити в недобудоване відділення за моргом, що був під вікном нашої лікарні. Та ми накурювалися і подовго тупили, боячись іти назад. Приблизно тиждень усе йшло повільним темпом, а потім у двір лікарні одна за одною почали заїжджати дорогі тачки. Порші, лексуси, тоновані геліки. І ось тоді я вперше познайомився з Машею. Не раз я чув фразу «Наше місто – маленьке село, де всі одне одного знають». Поки я лежав у лікарні, у нас у місті сталася подія небаченого масштабу.
Дві дівчинки-мажорки побилися через інтриги навколо якогось видного хлопця. Одна була донькою рідного брата обласного прокурора, друга похресниця мера міста. І, можливо, все б це тихо зам'яли, але хтось зняв їхню бійку на телефон. Як я зрозумів згодом, коли відбувається зіткнення настільки високих матерій, стається щось близьке до інфляції. Одні зв'язки підключають інші, ті своєю чергою підключають когось іще. Зрештою, всі ці знайомства стають лише черговими безликими нулями після одиниці. За аналогією з інфляцією, сотні перетворюються на тисячі, а ті своєю чергою мутують у мільйон. А потім, в один момент, усі нулі закреслюються і залишаються лише одиниці. Так було і з подругами Маші, Катею та Вікою. Коли все зайшло надто далеко, батьки багатих дівчаток обопільно вирішили вдавати із себе постраждалу сторону і запхали своїх чад до лікарні, де я на той час лежав. У Віки нібито були якісь ушкодження носа, і вона лежала на 4-му поверсі, а у Каті типу травма щелепи, і її палата була на 2-му поверсі. Ну, а між ними на 3-му поверсі були ми з Жекою. Катя вчилася в моїй школі у паралельному класі. Кілька разів ми перетиналися у спільних компаніях, але знайомі не були. Інша річ Віка. Жека добре її знав, і Машу, яка буквально щодня провідувала подругу, що лежала в лікарні. Саме він познайомив мене із ними. Найперше, коли їх поклали до лікарні, Жека потягнув мене за собою на 4-й поверх, де лежала Віка. На відміну від наших загальних палат із залізними матрацами, у неї була приватна кімната, яка більше нагадувала номер у готелі. Двері, що зачиняються на ключ, телевізор, холодильник, душова і власний туалет. Щодня Маша привозила їй величезні кошики з фруктами, кіндерами, снікерсами та іншими смаколиками, якими Віка з нами охоче ділилася. Ми кликали її з собою накурюватися, а потім до нашої компанії приєдналася Маша, яка завжди приїжджала після обіду. Хоч вона й була нашою ровесницею, у неї вже були водійські права, і до лікарні вона діставалася на своєму рожевому каєні. Якось увечері я запитав у Жеки: «Чувак, а ти не в курсі, у Маші хтось є?» «Братан, навіть не намагайся, в натурі там усе дуже серйозно». Одні подеюкували, що батько Маші кримінальний авторитет, інші, що просто дуже шанований бізнесмен. Жека точно знав, що її тато володіє частиною ринку Барабашова у Харкові. Рештою він не міг ні спростувати, ні підтвердити. Приблизно за тиждень Віка і Маша помирилися з Катею, яка лежала на 2-му поверсі, і, напевно, в цей самий час Жеку випустили з лікарні. Спочатку вони кликали мене до себе від нудьги, а потім почали просити діставати їм траву. Так я і став частиною їхньої компанії. Усе літо 2009 року, до початку вересня, я тусувався в їхньому товаристві. Маша по приколу возила мене по брендових магазинах, купувала дорогі речі і вбирала як Кена. Ну а я своєю чергою щодня мотив для них траву. Потім почалася школа, і ми почали бачитися тільки вихідними, коли Маша вивозила нас усіх у нічні клуби. З нашого невеликого міста ми виїжджали в обласний центр, де були найдорожчі на той час заклади. У кожному з них, незалежно від кількості людей ззовні, для Маші завжди знаходили вільні віп-кімнати. В одній з таких віп-кімнат Маша вперше попросила мене дістати їм фен. Після цього все почало котитися під 3 чорти, і до фатальної ночі залишалося зовсім небагато. Маша дуже швидко підсіла на порошок, і мені доводилося діставати його щодня. Відтепер усі наступні вихідні закінчувалися якимось скандалом. Вона могла кинути з балкона віп-кімнати в бік танцполу пляшку шампанського, а потім обсипати адміністратора, що прибіг, кількома тисячами доларів. У неї з'явилася звичка їздити на червоне світло, витискати в межах міста повний газ і носитися зустрічною смугою. Часом мені навіть здавалося, що вона цілеспрямовано хоче розбитися, але намагається все зробити так, щоб збоку це виглядало як аварія. Не буду вдавати із себе героя, мені було страшно перебувати біля неї. Коли ми каталися, я завжди сидів поруч на пасажирському.
Віка і Катя були позаду. Зазвичай усі машини на її шляху звертали в бік першими, і тільки після цього Маша з'їжджала із зустрічної смуги. Вранці, за тиждень до фатальної ночі, ми лише якимось дивом не розбилися, коли поверталися з нічного клубу. Маша встигла смикнути кермо вбік, її рожевий Каєн довго кружляв по заметеній снігом дорозі. Це був знак. Усе навколо кричало їй: «Досить, вистачить, вгамуйся». І найдивовижніше, що вона його не зрозуміла. За тиждень до Нового року в клубі, де ми постійно зависали, була тематична предноворічна вечірка. Того дня Маша вперше за довгий час захотіла поїхати раніше. Десь о 2-й ночі ми вийшли з клубу і поїхали назад. Траса, якою ми завжди їздили, перед самим містом закінчувалася постом поліції. Починаючи з вересня, поліціянти, коли бачили Машин рожевий Каєн, зупиняли її, вічливо з нею спілкувалися і виділяли екіпаж супроводу, який з мигалками проводжав її до самого будинку. Маші це не подобалося, бо нерідко про це дізнавався її батько і читав їй нотації. Щоб не проїжджати в тому місці, вона часто звертала на один путівець, який виводив на протилежну трасу, що вела в місто з іншого боку. 9 кілометрів без жодного повороту і тільки поля з обох боків. За минулі місяці ми їздили цією дорогою не 1 десяток разів, тому в тому, що вона повернула на ній тієї ночі, не було нічого особливого. У машині гучно грала музика, а за вікном на заметену дорогу великими пластівцями падав сніг. Я точно пам'ятаю, що не було якогось окремого моменту, де б хоч хтось помітив щось недобре. Скоріше навпаки, Катя і Віка, що сиділи позаду, перекрикуючи одна одну, підспівували пісні, що грала в машині. Маша від їхніх криків викручувала звук на максимум і вдавлювала педаль газу в підлогу. Навіть по заметеній снігом дорозі її Каєн мчав так швидко, що кілька разів мені здавалося, ніби ми не їдемо, а пливемо по землі. Потім, напевно, і був той момент, після якого все почалося. Просто ми його тоді не помітили. Здалеку я побачив якийсь джип із відчиненими дверима, що стояв біля узбіччя, і ми пролетіли повз. Уперше за весь час, крім нас, на цій дорозі була інша машина. Через велику швидкість, темряву і сніг, марку з номерами я не розгледів. Зазвичай проїзд тією дорогою, незалежно від погодних умов, займав у нас мало часу. За відчуттями не більше 10 хвилин. Я пам'ятаю, як дограла спочатку одна пісня, потім інша, потім ще одна і ще, а виїзду на трасу досі не було видно. Замість нього покинутий біля узбіччя джип із відчиненими дверима. Швидкість, з якою їхала Маша, була як і раніше велика, тому розгледіти щось конкретне мені не вдалося. Охоплений дивним почуттям, я лише глянув у бічне дзеркало і одразу ж відігнав тривожні думки. Мені здалося, ніби цей джип такого ж рожевого кольору, як у Маші. Через 10 хвилин ми знову проїхали повз джип, що стояв біля узбіччя. Я розглядів марку – Порше. Минуло без малого півгодини, перш ніж Віка з Катею перестали співати і помітили в тому, що відбувається щось недобре. Де ми їдемо? Чому так довго? Насторожено запитала Катя. Маша нічого не казала і просто дивилася вперед, сподіваючись побачити виїзд на трасу, але замість нього знову був рожевий Каєн, що стояв біля узбіччя. Маш? Намагалася достукатися до неї Віка. Проїжджаючи повз джип, що стояв біля узбіччя, Маша трохи скинула швидкість, від чого мені вдалося на мить зазирнути всередину. Там було порожньо. Усі двері були відчинені, і виглядало це так, наче машина була кимось покинута в поспіху. Навіть досить легковажні в побуті Віка з Катею, і ті помітили підозрілу схожість між покинутою біля узбіччя машиною і Каєном Маші. Усі чудово розуміли, що відбувається, але озвучити вголос це не наважувався ніхто. Якимось немислимим чином, рухаючись увесь час прямо, ми знову і знову поверталися назад. Перше, що спало мені на думку, ми померли і просто не помітили цього, а навколо нас вже потойбічний світ. Безкраї, засніжені простори, знову і знову. Знову і знову. «Ви ж розумієте, що ми їздимо по колу?» – нарешті запитав я.
Мої слова були недоречними, і за подальшим мовчанням я зрозумів, що всі це чудово усвідомлювали і без мене. Їм просто не було чого сказати. Воно й не дивно. Одна річ, коли тобі здається, що ти помер, і зовсім інша – мовчазно усвідомлювати це, без якогось пояснення сенсу закінченого життя збоку, суду за гріхи та іншого. Так ми продовжували їхати, раз за разом проїжджаючи повз покинутий біля узбіччя рожевий Каєн. Скільки б разів я не дивився на годинник у телефоні, там завжди були застиглі цифри – 4:11. А за весь той час, що ми їхали, вони не змінилися ні на хвилину. Віка і Катя пробували комусь зателефонувати, але мобільного зв'язку не було. Не можу сказати точно, скільки ми так їхали. 1 годину, 2 чи всі 10. За моїми відчуттями, поїздка тривала цілу вічність, а потім Маша вперше за всю дорогу заговорила. Бензин закінчується. Ми проїхали ще 2 кола, перш ніж її машина заглохла біля узбіччя. Усі ми були одягнені досить легко, по-клубному. На мені була осіння куртка, тонка сорочка, штани та січасті туфлі. Те саме стосувалося і всіх інших. Як правило, перед поїздками в нічні клуби за всіма нами Маша приїжджала на машині, і вулицею ми не пересувалися. З під'їзду сідали в тачку, а з неї потрапляли прямо в клуб. У дівчат у цьому плані все було ще гірше. Туфлі на підборах, міні-спідниці, січасті водолазки, топи та куртки-огризки, які закінчувалися біля ребер. Коли Каєн заглух, за всього сюрреалістичного божевілля ночі мене прийняв якийсь досі ніколи не відчуваний позамежний страх. Я почав розуміти, що зараз наша зациклена подорож просторами засипаного снігом посмертя стане 9-тим колом пекла. І якщо вже нам не судилося вибратися, то ми будемо замерзати знову і знову, без можливості померти або прокинутися. У заглохлій машині ми просиділи доти, доки з наших ротів не повалила пара, і тільки після цього я запропонував усім рухатися далі. Вибору в нас особливо не було. У таких умовах, сидячи в одному місці, ми б все одно зрештою замерзли, тому довго переконувати мені нікого не довелося. Ми швидко вибігли з машини. Настільки швидко, що ніхто, включно з Машею, не спромігся за собою зачинити двері. Перший час, щоб зігрітися, ми намагалися бігти, але зовні було занадто холодно і слизько, тож нам довелося прийти на крок. Спроба кудись дійти виявилася дурною, від початку приреченою на провал ідеєю. Я не знаю, скільки ми встигли пройти за часом і відстанню, але зовсім скоро на нашому шляху з'явився покинутий біля узбіччя рожевий Каєн. До того моменту ми так змерзли, що без слів залізли всередину, сподіваючись хоча б трохи зігрітися. Якого? Прошепотіла Маша і дістала ключі, що стирчали із запалювання. Я ж забирала їх. Розгублено промовила вона і витягла таку саму пару ключів від машини зі своєї куртки. «Спробуй завести», – тремтячим від холоду голосом попросив я. Тоді мені було настільки холодно і моторошно, що я погодився на що завгодно, аби скоріше зігрітися і потрапити додому. Маша прибрала свої ключі назад у куртку і, трохи повагавшись, вставила другі ключі в замок, провернула їх, і машина без будь-яких проблем завелася. У ті секунди мені не хотілося думати взагалі ні про що. Я просто дивився прямо на заметену дорогу і сніг, який перетворився на суцільну лінію, пролітаючи перед світлом фар. У мене не було й тіні сумніву, що ось вдалині з'явиться Каєн Маші, який стоїть біля узбіччя, і ми продовжимо, як і було до цього, їздити колами. Ось тільки цього не сталося. На горизонті з'явилася рівна лінія жовтого світла ліхтарів траси, і Віка з Катею, що сиділи позаду, від побаченого не змогли стримати сліз. Маша натиснула на газ, і за кілька хвилин ми вже їхали в бік міста. Час на моєму телефоні зрушив з мертвої точки. Тільки тоді я зітхнув із полегшенням і зрозумів, що все нарешті закінчилося. Додому, після того, що сталося, їхати ніхто не захотів. Потрібен був якийсь час, щоб усе це перетравити і обміркувати. Маша припаркувалася в самому центрі міста, під рекламним білбордом, де цілодобово йшла місцева реклама. До самого світанку ми так і сиділи мовчки, витріщаючись на величезний екран. Було в ньому щось заспокійливе і рідне. Потім на вулицях почали з'являтися люди, і день навколо нас пішов своєю чергою.
Про ту поїздку ми розмовляли всього один раз, через кілька днів після моторошної ночі. Ніхто не хотів вимовляти вголос головне. Машина, в яку ми сіли, була іншою. Це знала Маша і вже точно розуміла Віка з Катею, але чомусь кожен із нас старанно оминав цю тему. Якийсь час ми ще продовжували бачитися щодня, спілкуватися і вдавати дружбу, але після тієї ночі все стало якось занадто натягнуто. У нічні клуби ми більше не їздили, а потім Маша перестала вживати фен і траву. Від цього я в їхній компанії був уже зайвий. Востаннє ми бачилися на шкільному випускному, коли Маша з Вікою заїжджали за Катею. І жодних дружніх і навіть ностальгічних почуттів ці зустрічі не викликали. Нехай ми і пережили щось лячне і незрозуміле. Самі знаєте, наскільки швидко подібне забувається в побуті. Через деякий час пам'ять починає все спрощувати. І вже незрозуміло, була ця ніч насправді, чи це якісь кошмарні сни після жорстких клубних туз. Так я і жив. Спочатку інститут, потім робота, дружина і дитина. У мене було звичайнісіньке життя, яке, як його не розписує, можна вмістити в одному реченні. 11 років, 11 прожитих років. На той час я навіть забув, що колись по молодості тусувався в компанії багатих дівчаток і допомагав їм діставати всяке. Одного вечора після роботи я зайшов у магазин, швидко накидав у кошик товари за списком і попрямував у бік кас. Не було якихось поганих знаків та іншого. Я навіть збрешу, якщо скажу, що був якийсь спалах. Ні, не було взагалі нічого. Секунда, і я розумію, що переді мною засніжена дорога, а ліворуч за кермом сидить Маша. У цей момент позаду Віка і Катя починають практично одночасно кричати. О Боже, ні, ні, ні! Маша різко натискає на гальма і дивиться на свої руки. Після цього вона торкається долонями обличчя і починає роздивлятися себе в дзеркало заднього виду. Я з жахом розумію, що мені теж знову 16 років, і що це не моє персональне марення. З ними сталося те саме, що і зі мною. 11 років життя просто за секунду зникли. Вони розчинилися в часі, як сон. Я розумію, що всіх цих 11 років насправді не існувало. Що насправді весь цей час ми були тут, у машині. Пережитий від того, що сталося страх, буквально відразу з собою замінило інше, не менш моторошне почуття. Розуміння того, що як і 11 років тому ми будемо їздити по колу, знову і знову повертаючись на початок шляху. Ось тоді ми вперше і натрапили на попутників. Коли Маша знову натиснула на педаль газу, машина повільно покотилася, хрумтячи снігом, що засипав дорогу. Усе було точно так само, як і 11 років тому. Зима, холод і білосніжна ніч навколо. Хоч говорити про якийсь час, що минув, не зовсім правильно, оскільки його насправді не було, але для точності ці моменти важливі, як коми в тексті. Ззовні все було цілком однаково, адже ми й не їхали звідти. Тож і покинутий біля узбіччя Каєн, коли ми поїхали знову, я очікував побачити в будь-який момент. Але його не було. Замість покинутої копії Машиного джипа ми натрапили на людину, що стояла біля узбіччя. Він стояв із простягнутою рукою і ловив попутку. Перший раз ми проїхали повз нього, а коли через 10 хвилин натрапили на нього знову, я зрозумів, що ми знову їздимо колами. Тепер замість покинутої машини біля узбіччя були попутники. Далі стане зрозуміло, чому я можу говорити про них у множині і озвучувати певні закономірності в їхній поведінці, а тієї ночі для нас це була моторошна темна фігура, яку ми бачили вперше. Тому останнє, що нам хотілося, це зупинятися і впускати її всередину. Ми проїхали один раз повз нього, потім другий. Здається, тоді Віка запропонувала зупинитися, без жодних емоцій зазначивши, що найімовірніше ми таки будемо їздити без кінця. Вона хотіла ще додати, як і тієї ночі, але запнулася, і я зрозумів, що з нею сталося те саме, що і зі мною. Вона усвідомила, що немає ніякої тієї ночі, і 11 років, що відділяють від неї. На третьому колі Маша зупинилася біля попутника. Він спокійно підійшов до машини, відчинив
відчинив двері і сів назад біля Віки з Катею. Якщо я, описуючи зовнішній вигляд попутників, обмежуся такими словами, як темна фігура, то це буде занадто банально і неточно. Усі вони, безумовно, мають людські силуети, і на перший погляд здається, ніби вони складалися із суцільної чорноти. Однак, якщо дуже добре придивитися, то можна навіть розгледіти обличчя попутника. Особисто мені попутники нагадували змазаних людей, що не вийшли на старих фотографіях. Маша описувала їхній вигляд як закреслений або зафарбований, а Віка з Катею використовували словом «стерті». Сівши в машину, попутник не зронив і слова. Вони ніколи не розмовляють, тільки вказують, коли потрібно звернути і зупинитися. Тоді, першого разу, ми ще намагалися ставити йому якісь запитання. Насамперед тому, що нам було шалено страшно. Ну а потім, на дорозі без єдиного повороту з'явився з'їзд, і попутник попросив звернути. Маша беззаперечно підкорилася, і її каєн покотився в бік горизонту, вкритого чорними хмарами. Я сміливо можу назвати те місце, куди ми їхали, світом мертвих, оскільки зі світом живих спільного там було мало. Спочатку на нашому шляху почали траплятися зупинки без написів, потім будинки без вікон і дверей, самотні кіоски, заметені снігом, порожні магазини з величезними вивісками, на яких не написано нічого. Потім, через кілька хвилин попереду з'явилася будівля залізничного вокзалу, величезна, із засипаними снігом входами, монументальними колонами та довгими рядами порожніх вагонів за нею. Там попутник вийшов. Маша не стала проводжати його поглядом, а якомога швидше розвернулася і натиснула на газ. Потім тим самим шляхом повернулася назад і виїхала на колишню дорогу. Після цього все закінчилося. Знову лінія ліхтарів траси і поворот у бік міста. Цього разу, після того, що сталося, ми дуже довго розмовляли, переказували одне одному немов сни наші зниклі життя і намагалися зрозуміти, через що ми повернулися назад. Я саме приймала вдома ванну. Коли це сталося, навіть розуміти нічого не встигла. Сказала розгубленим голосом Віка. А я насипала корм Фурсі. Блін, це ж його тепер немає, адже так? З гіркотою промовила Катя. Хто знає, може у нас ще вийде повернутися назад. Може ми просто зникли на час і все буде як раніше, казав я, заспокоюючи їх. Я взагалі був у цей час у магазині. Бум, я вже в машині. Маш? Перебила мене Віка, звертаючись до Маші, яка мовчала весь цей час. Здається, це через мене. Прошепотіла Маша і знову торкнулася долонями свого обличчя. Ти хочеш сказати? Розгублено протягнула Катя. Так, я, здається, потрапила в аварію. Не чекаючи її запитання, відповіла Маша. І ти думаєш, що померла? Я не знаю. Добре. А до чого тут ми? Прямо запитала Віка. Може, після тієї ночі ми якось пов'язані? Я не знаю. Немов не бажаючи заглиблюватися в міркування, відрізала Маша. У будь-якому разі, якщо це другий шанс, то ним слід скористатися. У мене взагалі-то була дружина і дитина. Все ще не вірячи, що їх більше немає, сказав я. А в мене чоловік. Додала Віка. Фурся. Досить. Послухайте, люди про таке мріють, а ви тут почали нити. Радійте, що у нас знову вийшло виїхати звідти. Якщо це потойбічний світ, то я туди не збираюся і хочу побути живою якомога довше. Закінчила Маша і висадила нас у центрі міста. У чомусь вона мала рацію, або через стільки років події тієї ночі перестали викликати в мене належні емоції. Принаймні, я пам'ятаю це так. Можливо, це сентиментальність, але нове життя я прожив практично один в один, повторюючи весь свій минулий шлях. Вступив до того ж інституту і одружився з тією ж дівчиною. Тільки тепер на роботі я був керівником. Я добре пам'ятав, які інвестиції будуть на ринку, і послідовно інвестував усі гроші компанії туди. Від цього незабаром я міг собі дозволити другі задоволення. Одним із таких задоволень згодом став якісний алкоголь. 24 роки старанні праці закінчилися в одну секунду. Зимова ніч, ганок ресторану і таксі, що віддаляється від входу. Здається, я почав спускатися і потягнувся до перил. Секунда, і я знову сиджу біля Маші в її машині. Знову сльози та гучні крики позаду.
Цього разу все було через мене. 24 роки життя, стерті в секунду через абсолютно банальну дурість. Знову на дорозі нас чекав попутник, і цього разу зайвих кіл Маша вже не робила. Коли ми повернулися в місто, Маша перед тим, як висадити нас, промовила: Просто постарайтеся не вмирати, гаразд? у мене знову було нове життя, і я вже точно знав, що потрібно робити. Оскільки в зовнішньому світі нічого не змінювалося, всі можливі гроші, починаючи з 2010 року, я вкладав у біткоін. Повірте, якщо я тут напишу суму, яка до 25-го року зібралася на всіх моїх гаманцях, вам доведеться лізти в Google, щоб зрозуміти, як її правильно вимовляти. Я жив у Цюриху, Лондоні, Сінгапурі та Лас-Вегасі. Для подорожі між країнами мене чекав приватний літак. У кожній з країн мій автопарк обчислювався сотнями машин, власні готелі, яхти і будинки моди. А потім неминуче був той самий секундний спалах, і я знову опинявся в машині біля Маші. Врешті-решт, після 10-го разу подібна розкіш втратила сенс. Це як бути найбагатшим у вісні. У кінці ти все одно прокидаєшся і розумієш, що нічого цього не було насправді. Чи думав я, що ми насправді тієї ночі розбилися? Думав, а що від цього змінюється? Жодного впливу ці думки на те, що відбувається, не справили, як би сильно я їх не думав. Можливо, назріє логічне запитання. Якщо вже я знав усі події у світі на десятиліття вперед, чи пробував я щось змінювати? Пробував, і не один раз. Одного разу я навіть створив пост на форумі і написав там довгий текст, де по роках розписав усі світові потрясіння на 30 років вперед. За 15 років той пост прокоментувало всього 2 людини, і жодних зривів покрови з ними, судячи з усього, не сталося. Максимум, який мені вдалося прожити, це 47 років. Тоді я навіть повірив у те, що наше прокляття нарешті закінчилося. Був передноворічний тиждень, я лягав спати, а потім бум, і я знову сиджу біля Маші. Ось тоді вона вперше нам розповіла, що кілька днів тому бачила попутників поза нескінченною дорогою. Спочатку на вулиці, потім у себе у дворі приватного будинку. Потім з'ясувалося, що ніхто з нас не помирав. Після цього, раз на кілька років, перед Новим роком, попутники показувалися їй, і ми збиралися разом для нічної поїздки. Щоб усе працювало, на нас мають бути ті самі речі, в яких ми були тієї ночі. У 40-річному віці це виглядає моторошно і безглуздо. Жир, що звисає з боків, штани не застебнуті від випираючого пуза. Усе це потрібно для того, щоб потрапити туди. Потім на нашому шляху трапляється попутник, що стоїть біля узбіччя, і ми веземо його в один кінець, у місце, де небо вкрите важкими бордовими хмарами, де відсутні написи, вікна та двері, де все замітає сніг. Після цього ми або живемо далі, або хтось помиляється, і ми знову повертаємося в ту грудневу ніч 2009 року. Ви можете мені не вірити, покрутити пальцем біля скроні і назвати божевільним, але я нещодавно порахував, скільки все це приблизно триває. Якщо відкинути вбік кілька зовсім коротких циклів завдовжки у 2-3 роки, виходить, ми так живемо вже приблизно 560 років. Я вже дуже давно не женуся за грошима і славою, за задоволенням і комфортом. Зрештою, нічого не має сенсу, взагалі нічого. Я просто живу, наче ніякого завтра не існує, і мені здається, це правильно. Мені невідомо, що там в Маші, Віки і Каті. Між собою вони не розмовляють уже понад 60 років. Якщо Маша вимагає від нас зібратися, то шле всім повідомлення. А якщо хтось випадково помирає, і ми знову опиняємося в машині, то просто мовчки чекаємо кінця. Говорити сенсу немає. За цей час одне одному ми, напевно, сказали всі можливі слова. Саме тому я з такою буденністю розповідаю про такі дивні речі. За стільки років я просто повторюю те, що повторював уже не один раз. Після кожного великого циклу я пишу цю історію спочатку і раз на кілька років перечитую, щоб не заплутатися в плині власного часу. Адже все врешті-решт повернеться назад. І ми знову їхатимемо в машині, і я знову буду це писати. За ці минулі 500 років я стільки разів писав цю історію і закінчував її словами на кшталт. Ця історія буде написана ще не один раз,
але здається, я нарешті все зрозумів. Може, мені потрібно просто поїхати туди самому, стати біля узбіччя і спробувати зловити попутку. Втрачати мені і так нічого, а якщо нічого не вийде, все одно доведеться писати все це заново.